Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І до новин. У п'ятницю, 8 червня о 8:30 відбудеться засідання виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Під час засідання остаточно визначитимуться з вартістю проїзду у маршрутному таксі, тролейбусах та трамваях обласного центру. Також обговорюватимуть тарифи на вивезення твердих побутових відходів. Нагадаємо, відділ цін Миколаївської міської ради надав обґрунтовані офіційні тарифи на проїзд в маршрутках Миколаєва. Результати представили на засіданні робочої групи в мерії. До уваги бралися надані перевізниками розрахунки, а також висновки відділу цінової політики з урахуванням факторів, які впливають на вартість проїзду, і які передбачені договором між фірмою-перевізником і міськвиконкомом. Приблизні цифри повідомив заступник міського голови Сергій Диндаренко. Для маршрутів до 10 кілометрів рентабельною ціною за проїзд буде 4 гривні, понад 10 кілометрів – 5 гривень і понад 20 кілометрів – 6 гривень. Пізно увечері 4 червня двоє матросів 36-ї окремої бригади морської піхоти начебто побили 70-річного чергового на волонтерському посту при залізничному вокзалі в Миколаєві. Про це в групі «Волонтерський пост Миколаїв ЖД» у Фейсбук написала волонтерка Ірина Абрамова. Наші журналісти зустрілись з волонтером, який чергував на вокзалі, щоб дізнатись про цей інцидент. Олександр погодився на зустріч біля поліклініки, де проходив процедури та робив рентген. Обличчя чоловік просив не знімати, воно пошкоджене. 70-річний Олександр – колишній військовослужбовець. Від 2014 року брав участь в антитерористичній операції у складі добровольчих підрозділів. Тепер час від часу допомагає у чергуваннях на волонтерському посту. Я всім запропонував, може хтось перекусити хоче, щось таке. Вони зайняті своїм п'яними цими розмовами, не звернули увагу. А той боєць, третій, четвертий, щоб не був з їх компанії, він погодився, говорить, я не відмовлюся. Я йому розігрів там те, що дівчата приготували в день. Собі положив тарілку того ж самого, тих же самих макарон, що бойцю. Ну і сів перекусити. І от тут почалось, що ми там воюємо на фронті, а ти тут жреш. От, і всякі нецензурні лайки. Вони з самого початку вели себе неадекватно. Підійшов к групі і почав спокійно розмовляти, що хлопці, ви не доводите до конфлікту все. Один з них, той афганець, хватає чайник і стукає в обличчя. От. А потім вже і всі втрьох. Там вже пішли то, що було під рукою зі стола, і руки, і ноги, і так далі. На місце події прибула поліція. Слідчими Інгульського відділу поліції розпочато відразу два кримінальних провадження за зверненнями обох із сторін конфлікту. За частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України умисне легке тілесне ушкодження, що передбачає покарання від накладення штрафу до виправних робіт. Наразі встановлюються всі обставини події та всі учасники конфлікту. Триває слідство. Ми звернулись за коментарем щодо події до прес-служби 36-ї окремої бригади морської піхоти та до заступника командира частини Ростислава Ломтєва. Єдиний коментар – це звернення командування бригади на сторінці у Фейсбук. Командування бригади вживає та буде вживати всіх вичерпних заходів з метою недопущення правопорушення іншими військовослужбовцями. Таким воякам не місце в Збройних силах. Правопорушники понесуть весь тягар відповідальності відповідно до чинного законодавства. В рамках дисциплінарного впливу командиром частини на правопорушників накладено стягнення, звільнення з військової служби за службовою невідповідністю, яке реалізується найближчим часом. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на перехресті вулиць Московської та Адмірала Макарова робітники теплоелектроцентралі виконують планові аварійно-ремонтні роботи в міжопалювальний період. Виконуються планові ремонтні роботи по ремонту подавального трубопроводу по вулиці Московській. Це планові роботи будуть виконані на протязі 2 тижнів. Готуємося до гідрологічних випробувань. Це єдиний
участок нашої теплової мережі, який остався, залишився без гідравлічних випробувань. Готуємося для подальшого виконання тих планових земельних робіт, які будемо виконувати для сталого проходження опалювального сезону. На перехресті вулиць Московської та Адмірала Макарова роботи тривають і досі, адже після гідравлічних іспитів трубу прорвало. На конкретно взятому участку вони проводили гідравлічні іспити, і там прорвало. Вони тому зараз і все це виривають, проводять земельні роботи, шукають місця прориву і будуть їх ліквідувати. Закінчити роботи на перехресті має до 15 червня. Планові перевірки Миколаївська ТЕЦ проводитиме на всіх об'єктах міста. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 6 червня, відзначають День журналіста України. Це щорічне професійне свято кореспондентів, журналістів та репортерів. Команда телевізійних новин Миколаївщини вітає всіх своїх колег із цим святом. А тематичний сюжет, присвячений роботі працівників засобів масової інформації, чекайте у вечірніх випусках телевізійних новин Миколаївщини. У спортшколі «Надія» 14 команду складу яких увійшли вихованці дитячих навчальних закладів Заводського району Миколаєва, брали участь у змаганнях «Веселі старти». Протягом 2 днів діти показували свою спритність в естафетах та як вправляються зі спортивними снарядами. Змагання наше називається «Веселі старти». Проводяться вони вже 13 років поспіль. Участь приймають, як ви бачили, в основному всі заклади Заводського району. Це свято стало у нас традиційним. Ну, ви бачили по реакції глядачів, вболівальників, що такі свята дуже подобаються. Естафети включали в себе різні етапи. Потім організатори запропонували всім учасникам веселих стартів і маленьким, і дорослим зробити спільну зарядку. Долучились і вболівальники. Визначили переможців у підгрупах. Перше місце посіла команда «Соколятко» дитячого навчального закладу номер 118. А ми потренувалися, щоб перемогти. І що сподобалося м'ячом? Я дуже старалася. Я дуже старалась, і моя команда виграла. Я ходила на тренування, і моя команда виграла. Олег Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. На цю годину завершилось заплановане розведення Південно-Бузького, Інгульського та пішохідного мостів. Рух транспорту поступово відновлюється. На місці події побували і наші журналісти. Докладніше про це дивіться у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюся. О 17:00 на вас чекатиме Тетяна Філіпова. Гарного вам дня!